Одна з ліній оборони на Донецькому напрямку. Вона тягнеться на сотні метрів аж до Слов'янська. Завдяки військовим, які стримували ворога на ближніх рубежах, тут встигли підготуватися до ворожих атак. Слов'янськ укріплюється дуже добре. Тут набагато мощніше робиться лінія оборони. Це перший рубіж оборони Слов'янська. Це він найважливіший. Тут вони укріпляються якомога найкраще. Це бліндаж для укриття всього лічного составу. Купали ми його вручну. Він десь 1,80 м глибиною, 3 наката брьовин. Зараз хлопці тут постійно укріплюють свої позиції, риють траншеї, облаштовують окопи. Такі укриття здатні витримати пряме влучання мінометів 82-го калібру. І це вже на собі випробували наші військові. Мені окоп спас. Ну, там була одиничний окоп, правда. Але, тим не менше, тоді ж снаряд від града упав буквально в метрах 10-15 від мене. І коли реально окоп спас тебе, і ти вже не тяжело копати. Ты уже понимаешь, что там на штык углубиться или на полштыка – это твоя жизнь, понимаете? От этих 20 сантиметров может спасти твоя жизнь, понимаете? А жизнь никаких денег не стоит абсолютно. То есть, бачите, у нас багато таких сделано накриттів, щоб спрятаться від обстрілу, від безпілотника, щоб як можна менше було видно. Позиції маскуємо, накриваємо, маскуємо. Ну, то есть, чим менше нас тут видять, тим більше наша безпечність. І як показало попереднє місце ведення бою, що чим краще маскування, тим ближче можна до себе підпустити ворога. А це, в свою чергу, перевага, адже мішень легше атакувати. Як наслідок, і жертв серед ворога чимало. Хоча останніми тижнями загарбник активізувався та збільшив кількість обстрілів, зокрема касетними снарядами. Вони розлітаються по території проти піхоти. Злетить снаряд, виходить, розлітається набагато маленьких снарядів на враження піхоти. Слава Богу, все обійшлось, всі хлопці зроботили, одразу пригли по окопів, всі стали живі. Та нашим є чим відповісти, адже на озброєнні сучасні зразки. Приміром, ось цей гранатомет «Матадор», розроблений Ізраїлем та Сінгапуром. Основна його функція – руйнувати укріплені споруди та знищувати легкоброньовану техніку. Ефективно працює на відстані до 500 метрів. Струя так сам проживає броню і знищує. А якщо отак стріляться осколочно, ну, розсіювально, це і проти піхоти може, і проти легкої броньованої техніки, це БТР, БМП. Як розповідають самі військові, Слов'янськ нині перетворюють на фортецю, але все ж радять місцевим евакуюватися. Маючи досить Сєвєродонецьк, я би радив все-таки жителям Слов'янська їхати. Не то, що ми його не втримаємо, ми втримаємо, зробимо все можливе для того, щоб втримати місто, але просто, ну, ворог його просто зрівнює з землею. Сєвєродонецьк, вони просто стирали місто з лиця землі. Тобто просто лупили по житлових кварталах, по всьому, що було. Всім, чим було, і починаючи від артилерії, танків, градів і всього, що тільки можна. І підтримка є людей. Моральна підтримка теж багато чого значить. Тобто ви не відчуваєте, що у вас в тилу є небезпека? Ні. Є підтримка, є захист, люди допомагають. Хто чим може. Даніл Снісер, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.